Все, йдемо. Наталя працює? Добро. У мене працює? Бля, Татари нас бережуть. На таксі. Сашко, в машині не курити, блядь. Да, братан, ніхто не буде курити, заводь уже цей. Поїхали. Хлопці ж. Ой, друже. О, дякую. Супер, нам же Рів'єра. Є, щоб музичка ще. Музичку накрутить, братан. Все зробить. Дай це Галя воду пустить. Я бачу, так. ми заїжджаємо на живу на бронемашині і заїжджаємо у дощ у таку пасмурну погоду. Зараз просто так заїхати ось у цей населений пункт неможливо. Логістику треба заздалегідь планувати, підлаштовувати. І залежить вона на, мабуть, 100% від погодних умов, бо тільки в туман, у дощ можна заїхати от, у ті населені пункти, які є кіл-зоною. Портфель мой. Мой. Все? З тої сторони немає нічого, так? Все. Щось летить. Що в тебе нічого нема? Ні. Так, давайте за мною до того забора тільки швидко. Межва була невеликим селищем, в 40 кілометрах від Покровська. Тут жило понад 7 тисяч людей. Зараз, кажуть, живе кілька сотень. Вона була таким логістичним центром військ, які обороняли Дніпропетровщину. Але тепер вона вже не тиловий центр, а фактично. Ну тут не фронт, фронт ще 15 кілометрів звідси, але тим не менш тут дуже, власне, змінилася обстановка з того часу, коли ми були тут раніше. А звідки ця димка? А от прильот десь он далі. Вон, бач, дивись, ця дорога прибув. Бачите, яка вирва від капу. Ого, а це якийсь не 250, 500, так. Да. Ось таке робить з хатів. Ого. Можеш ріжче отак до краю підійти, зняти, але далеко не заходьте. Затримувати не можна, бо на елеваторі постійно літають FPV. Пошли, братан. Не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал, також підтримати наші фронтові репортажі. Ви можете, долучившись до спільноти громадське. Далі вон видно на траві більше. Зразу за городом. Теж видно. Вона десь тут. Наша. Ні, наші туди. Наша. Та в ту сторону піде. А? Тут? Ну це на Новосергіївку десь туди. Це вроді наші Та взлетіли. наша. Наша, але не перекупили. Це напрямок
Ви не боїтеся дронів? Та чого не боїмось? Ховаємося. А як? Це треба дурним бути, щоб воно ж на ньому не написано. Чий. Так що, Ви вже там мавіки від FPV відрізняєте? а що там відрізняти? На них теж, на мовіку теж, чи свій, чи не свіже ж теж. ж. Так що, ховаємося від всього, що летить. А от останнім часом що найбільше летить на межову? Молнії. Розбивають будинки, так? Да? Ага. Будинки розбивають? Палять будинки, то з будинками воюють. Одним словом. Як треба, будемо виїжджати. Ну, тобто ви так дивитесь, що ще тут можна жити, так? Ну, не бажано, ну ще можна. А що, мародери ходять, може боїтеся? Та не було. Ну, по балачках ходять, а так ну, не сталкувався, не було випадків. А чому ви вирішили лишитись поки? Ну, своє нажити, все бросати якось. Ну, вже як допече, тоді будемо щось робити. Варіанти все є, так що. Ви вже на пенсії? Ага, а за рахунок чого ви тут живете? Ну, я знав, що таке буде. Трошки накопичив і живе. Ага. Заощаджень, так? Поки що так. Що, дружина вам не каже, виїжджай? Мені вже надоїло це слухати. Кожен день? Фактично, так. І що ви їй кажете? Припече так само, як і вам кажу. Це баба Яга. Чуєш, ну не можна. Вуйко, перезавантаж маска. Оце молнія туди, так, прилетіла? Да, може не одна, може пару штук. Може одна запалила. Перезавантажив, я Постійно вони старають, я ж кажу, всі будинки, щоб не було укриттів, щоб легше було виявляти нас. Плюс, що показує програма? Все, йдемо. Та я не знаю, куди ця робота мене заїбала, тут хотять мене вбити. Ну. Що межовий нам подобається. Межова. Ну, а ви пам'ятаєте ж її раніше? Що тут було конечно. хорошого? Люди жили, ну, типу, тут. Життя, як в будь-якому іншому місті, там Да. багато людей, там тут все. Магазинчики, там, дівчатки. Все красиво Ну. було. Туди-сюди, там. Ну, типа, частково люди були привітні, типа, частково, типа, ні, типа. Ну, так як їх зараз називають ждуни, типа, що вони там за руський мір, аля, типа. Ну, більш населення було таке, типа, тут багато було переселенців, типа. І люди з окупованих територій виїжджали, вони, ну, понімали, що це таке, типа, і вони відносились так же, ну, до військових. Типа, ну, а так що, межува, як межували. Типу, особо тут нічого такого феєричного не було. Типу. Так. Просто було спокійне життя. Ну, як спокійне. Відносно. Да, то, частково що були там дуже рідко обстріли, там, якийсь там шахет, там, якась молнія колись прилетить. Там. новина така була така. А то тепер тут прям кабель плотно лягають. Вище до забору. Так, біж, дерева.
Оце вони, да. А я кажу, синок, не наводять вони на кришу, щоб Ні-ні-ні. град пролетів. Вони- Оцім, я його кажу, ну так що ти тут уже, бабушку приїхав, уже спасати прилетів, да? Чи що? І ото побалакаю до нього, і він ото. Ну казали, що чують і бачать. Я їм махаю рукою. А це, а що ви тут, а там хтось є, так? Пускають щось. Да, хлопці. Ну і добре, якби було все добре. Як той казав, на радість людям, спокійствие людям, це теж це дуже добре. Так. Там в мене ж там під хатою розцвіли. Та що я оце ж роблю, діти. Цвіточки, то бур'яном займаюся, а тоді осінню пересаджую цвіточки під хату, на вулицю виносу, там є. Ну, щоб було гарно все. Ну, я люблю так. Так що, як то, я трудитися люблю, і а цвіти це ж радость наша. А ви город садили, дрони не літали? Літали, я їм махала, я їм хрестилася, так кажу, боже, а я їм отак махала. І дрони, і самольотики летіли наді мною над головою. Оце вони летіли не так шумно, а ото як летіла, ото шарахала, ото та. Над головою. Ракета. Да. Ті летіли. То ви вже звикли. Я їх бачила. Я привикла. Привикла, а там, як той казав, ну а що? Я ото на городі собі сапою, полю, а вони літають. Хай літають собі. Сильно межову розбили? Да. Да, ми живу розбили. Там все побило, нема нічого. А вона вам подобалась раніше? Ви любили тут жити? Я тут живу вже 50 років. Я тут вже живу 50 років. Ну, що все в нас було, і у нас добре було, ну, у нас районний центр. І направо, і там. Поки прямо кухонька. Живу добре, чоловік на стройки робив, стройка була хороша, бачите, це все ми на 4 роки, оце ми все робили, діти. Він у мене хазяїн був хороший, і сварник, і камінщик, і риболов, і охотник. О, які півонні. Давайте в укриття. Відкривайте, діть, вкривайте. Так воно відкриття погріб, воно. Це кухня. Ні, синок, ближче, ось тут. Відкривайте. Ось тут, заходьте. Тут спите, так? Воно одіяло, подушка. От це, а там нема нічого. Там поки... Це ви кожну ніч чи не кожну? Ні, не кожну ніч. Як уже дуже сильно літають, сильно, тоді я вже йду сюди, вже думаю, як Бог управить, так і буде. Ото я вже тут лягла і лежала до утра. Все одно вже ж ми не спимо, діти. Вже ж діти як тихенько, я ще посплю час-два. А так ми не спимо. Сяду ногами спустю, то молитви читаю, які я знаю. І все, от так ми і живемо. Отак я, діти, і живу. Слава Богу за все. Якби хуже не було, діти, якби хуже не було. Страшно просто. Нема, бач, вікна повилітало, все повилітало, позабивали досками. Там нема вікон, вони повилітали. Ось о кухня. Отак і живуть діти, а тепер уже на пенсії б віддихнуть би. Ну, може, дасть Бог, може, віддихнемо. Я просто нічого, тільки міра на землі. Здоров'я міра, діти, щоб все було добре у нас. Ну, як казати, дітей страшно, смерть одна мені вже смерть одна, як Бог управить, так і буде, це одне. А чого їх бояться? Тут я не тікаю, летить, я перехрестила. Сьогодні самольотик тут став, летів самольотик. Це ж війна, я кажу, хоч би вона закінчилась швидше. А в мене нема нічого, щоб так, може хто так з сусідів, це тільки як підемо в постовіт, тоді там може хто щось скаже. А я не знаю нічого по цьому всю. Отак я живу, так і живу. Нема ніякого сообщення, нема ніякого мені там, ну як сказати, що. Я тільки кажу, скоро воно кончиться. А вони теж, як то, хто знає, ніхто ж не знає, скоро воно кончиться. Це тільки наші оті орли, два. Ото вони тільки й знають, кажу, два Владимири, кажу, помиріться, мої рідненькі, кажу, сини, і буде все добре. Скільки можна вже бігати по двору.
Папа, ти дивись обережно, на тебе страна дивиться. Пузом я країна, таки блядь. надо. Я знаю, що я роблю. Ні. Ні. Ти розкажеш мені. Що Марк не знає, так? Прямо в нього. Все. Сука. Він більше не походить. Клим, це ти залетів, Роже? Скажи, що ми в повітрі, нахуй тут. Черговий шершень в повітрі. Да, братан, плюс. Там закидався чимось, блядь. Сміттям. Ось воно получається, чи що. Єсть? Да. Сюда, нахуй. Да, братан, йому там, блядь, запіздив. Угасом всім полупали. Тут, мабуть, був ваш тил, да, раніше? Та ну да, Жива, так. Коли Ви- перші рази, коли виїжджав на позицію, ми сюди заїжджали, сюди машинкою заїжджали, тут перегружалися у броню і відси вже виїжджали на позицію. Коли А от перші- тут ще пили хот-доги. Та, все було так, життя, все було нормально. Проведи вліво зараз. А коли тут стали ваші позиції? Лівіше трохи. Коли ми цю позицію Десь відкрили? півроку вже, типу, вже до нас, типу, там, де ми раніше заїжджали, типу, на позиції, то есть вже було важко заїхати, типу. Ну, і вже тоді почали тут, Каби почали прилітати сюди так плотненько, і то вже все тут. люди почали виїжджати, Так. почали шукати позиції, типу. І потім вже підтягнули москалі, підтягнули своїх пілотів вже поближче, і тут вже почала велика активність молнії бути, FPV-шок, коротше, таке, що прям тут бушувати почали. Черговий тебе Це вони йдуть в нашу сторону. Переходять по посадкам со своих позиций, они по 1-2 человека где-то закрепляются. Так стараются продвигаться. Доходить мало. Йшло двоє, їх бачили. Ну, один вже нікуди не піде, а другий десь ховається. Один вже прийшов. Контрольне ураження, він лежить. Повтори не прийшло. Все, на. Черговий РВ, скажеш, коли піде на відкат. Зашли, уже не подергай рукой. Він вже віддав. Думаю, йому вже точно вистачить. Та там полторашка пішла тільки що, нахуй, ви що гоніте. Наскільки інтенсивно тут намагаються штурмувати росіяни? Ну, щоб прям так штурмувати, типу, то такого немає. Типу. Вони в основному типу, відправляють там по одному, по два, типу. Ну це чисто м'ясо. Ну, типу. На одного там злітається пару FPV-шок, його розібрали. Якщо навіть не розібрали, я ж кажу, він дойде до переднього краю, типу, але він вже буде не працездатний, типу. Він вже буде не БГ, типу, і з нього толку буде мало. Показує практика, після першої півішки вони вже тіряють і броню, і автомати, вже все. Вже прям так ідуть, просто біжуть кудись. А там вже наша піхота допрацьовує, типу, та й... Ну, з самого початку, коли ми тут уже, коли ми саме почали тут працювати, то було більше насичення було ворога. Прям лізли днем і ночі, їх там лізло постійно. Тепер чуть вже ми спало, ну це теж так періодично. Десь збільшується, десь прям може бути тиждень такий насичений, їх там лізе з кожних дір. А десь отако може бути тиждень взагалі там десь одного-двох виловлять десь. А на тій вулиці немає нікого вже? І оце випутучок. Там баба, давайте за поворота там. Ну, дякую. А це хата ваших родичів чи як? Чи просто Не, знайшли? это мы так зашли, ну, никто не жил. Люди сказали, можете зайти. Ну, мы так зашли, пока живем. Марія, то ви кажете, що ви переселенка з Новопавлівки, ви Да, вже раз да. тікали, да? А як ви тут саме межові опинилися?
Ну, тут, в принципе, мама моя жила тут рядом, ви но она звідси родом? виїхала. Угу. А так як там немає теж світла, і там все у них від світла, в общем, все працює. А Мгм. тут хоч печка, там печки немає, там все. Угу. Угу. Ну, так ми туди перейшли в эту хату і тут в основному. Угу. А чого не хочете далі виїжджати? А куди? Ну куди Ну ж їхати? дають зараз і жилье, і все. Нет, я вот сколько слушаю вообще так вот, кто переезжает, и говорят, что типа там 2-3 дня пожили, выгнали, там то ищите, то у меня дитина інвалід, і куди я з ним буду? Ему Там 22 наоборот, года. типу, вас швидше приймуть, знайдуть, вас поселять, вам дадуть хату. Я сам з Житомира, дають хати людям. Отак, безплатно, Просто Ну, не беріть, знаю, живіть, вкладайте. мы сюда как приехали, тут было 10 тысяч, 8 тысяч, вот так, чтобы в хату зайти. Це Ну, а тут потом так, уже как розумієте. повыезжали, да, мы тогда зашли так жить. Люди, які були в окупації, не розуміють, що ці хати взагалі не стоять не гроша. Життя набагато цінніше, ніж якась там хата, чи хазяйство. Це діло наживне, хата, хазяйство, Не, оно то наживное, ну, а поедешь, как говорится, тут хоть рядышком. Я розумію, не хочеться своє відпускати, То у вас оця корова, да, ви кажете, Да, тримає? я корову сюда перевела, тёлку. Угу. И вот это молоко продаю, ну, А нормально, місцевим, да? короче. Да, Що купують? Да, да. Угу. А вона оце пасеться, корова дронів не боїться? Ну, ты знаешь, бывает, я так переживаю, ну, пока нормально всё. Тут травы хватает. Угу. Угу. Вот. Мы тут на огород даже сейчас нема ничего, никто ничего не садит. Угу. Травы богатенько. А так подкашиваем, ходим тоже. Угу. Ну, стараемся утром так, чтобы ничего не летало. Но если что-то летит, ховаемся. Ну, я как-то уже, если честно сказать, я уже, ну, как-то уже начинаю привыкать. Да. Та це погано, що до такого Нет, привикають. это погано, да я ничего не говорю. Ну, просто вот ты уже знаешь, где наш летит, где не наш летит. Ну, как-то уже так вот уже ориентируешься. Ну, не знаю. То ви Що далі буде, не знаю. Я не хочу Прислухайтесь загадувати. по поводу виїзду звідси, бо Я вам це... можу дати контакти Христова, Дениса, голландця. Да, они везде Я вроде вот есть. А как поедешь, то там, то, ну, не знаю. Ну, пока мы еще не Я собираемся. вам кажу, подумайте, никуда. не пожалієте. Не, мы думаем, я же говорю, если будет хуже, да, мы уже выйдем. Там вже як буде просто хуже сюди, буде важко заїхати. Ну, ничего, я из Новополовки как-то вышла, и тут выйдем. А ви з Новопавлівки виходили, коли там вже було погано? Ну да, уже мы ходили, поганенько было. Да. Но все равно там еще ж люди есть наши. Угу. Ну, вона частково тільки в сірій зоні, але це Ну, вже да. погано. Та й тут ми живучі багатенько людей. Сказати, щоб тут мало людей було Що, багатенько. що? Ще людей Рухаємося, багато. все, закругляємо. Може, Та лізитимуть. Ребятки, треба. перепрошую, що це і знову вирвалося. Тихо, тихо, тихо. Дай поїдеш, так. А не літає нічого. Все, пішли.